Аню, розкажи, будь ласка, усю останню інформацію, що знаєш про кількість загиблих, постраждалих, і чи ще не розібрали усі завали? Станом на зараз відомо про те, що вже 52 особи загинуло в результаті цього російського обстрілу двома балістичними ракетами 3 вересня. І з тих 52 людей якраз 22 були знайдені під завалами і деблоковані. Станом на зараз відомо вже про 271 постраждалого, пораненого. І відомо, що пошуково-рятувальна операція триває і зараз. Рятувальники говорять, що під завалами шестиповерхового корпусу може бути ще приблизно 13 людей. І через кожні 15-20 хвилин впродовж доби рятувальники просять хвилину тиші для того, щоб почути, чи просить хтось по допомогу, чи чутно когось під завалами ось цієї будівлі. Також вже сказали рятувальники і комунальники, що якраз із місця обстрілу вивезли понад 800 тонн будівельного сміття. До медзакладів Полтави звернулося майже 300 осіб, із них майже сотня залишається на стаціонарному лікуванні. На місці цієї трагедії продовжує працювати поліція, сапери, рятувальники, слідчі, медики. Постійно тут на чергуванні. Також від епіцентру вибуху поруч житловий цивільний масив, 47 будинків якраз потрапили під цю ударну хвилю. Серед них 23 – це приватні будинки звичайні, і там повибивало вікна, балконні конструкції, пошкоджений фасад. Комунальники працювали як вчора впродовж цього дня, так і з сьогоднішнього самого ранку вони продовжують вимітати скло із клумб, з-під трави, з-під будинків. Прошу також послухати коментар першого заступника міського голови Полтави про актуальну на зараз інформацію і стан речей. У лікувальний заклад знаходиться 271 особа, яка отримала поранення. Серед них одна дитина, більше 20 знаходиться в реанімації. Працюють спеціальні служби, а також працюють наші комунальні підприємства, комунальна техніка, яка допомагає спеціальним службам розбирати завали, а також прилеглу територію прибирати від сміття. Продовжують надавати допомогу цивільним також із матеріального резерву Полтавської міської ради. Це плівка, якою можна перекрити вікна, це ОСБ-плити, якими можна закрити якраз ці проєми. 190 комунальників продовжують працювати в цьому районі і також допомагати ліквідувати наслідки. Ще тут дуже багато благодійників, які також чергують вже добу, допомагають підтримувати, скажімо так, наших рятувальників, медиків, поліцію, звичайними речами, вода, чай, кава. Тому що люди постійно працюють і продовжують шукати тих, хто опинився під завалами. Крім, до речі, Полтавського гарнізону ДСНС, в Полтаві тут є команди із інших регіонів, які допомагають знайти людей під корпусом інституту зв'язку. Тож, ось така інформація станом на цю годину. Аню, чи потрібна іще кров полтавцям постраждалим? Тому що вчора, знаю, достатньо багато людей здали її. Насправді так. Вчора ціла черга утворилася на пункті прийому обласному. І дуже швидко ця потреба була закрита. Буквально впродовж 3 годин приблизно. І відразу написали, що станом на зараз допомога не потрібна. Людей просять приходити, але не масово, не створювати черги. Просто для того, щоб цей резерв був в нашому банку крові. І він поступово поповнювався тими компонентами, яких не вистачає. Тож станом на цю годину, на цей час, поки що інформації відкритої про потреби в донорській крові в Полтаві немає.